Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – чому кури несуть дрібні яйця. Якщо ваші кури несли гарні яйця, звичайні, а потім одного разу ви виявляєте в гнізді невеличкі яйця, не потрібно панікувати. Це можливо одиничний випадок. Одна й та сама курка протягом свого життя несе різні яйця. Це пов'язано з багатьма факторами, з гормональними всякими змінами, з її віком. Але якщо раптово ваші кури почали нести масово дрібні яйця, то потрібно шукати причини. Перед тим, як ми будемо виясняти, чому ж кури несуть дрібні яйця, я хочу зважити вам яйця моїх курей. Це сьогоднішні яйця. Але перед тим хочу сказати, що середня вага яєць курей таких домашніх, мішаних, повинна становити 55-60 грам. Зараз ми подивимося, яка вага у моїх курей, у яєць від моїх курей. Я знаю, що вона не дуже велика, тому що я тримаю птицю давно, у мене були кури, які несли крупніші яйця. Але оці кури саме що в мене, це мішані, домашні, вони не несли ніколи крупних яєць. Тому, можливо, це зумовлено їхньою генетикою, тому що я купляв добових курчат на ринку. Можливо, там був імбридинг, я не знаю. Можливо, я трішки неправильно їх годував, коли вони росли. Це я знаю свій гріх, як то кажуть. Вони ніколи не несли крупні яйця. Тобто, скажімо так, я ніколи не дізнаюся, чому яйця такі невеликі саме у моїх курей. Але якщо ваші кури несли великі яйця, а потім раптово стало нести дрібні яйця, то ми знайдемо причину цьому разом. І так, друзі. От у мене тут ваги, такі звичайні кухонні. І я зараз буду важити яйця від своїх курей. Ось таке сьогодні рябеньке знесла якась курочка. 57 грам. Тобто, скажімо так, норма. Звичайно, це такий середній показник, але це 63. Бачите, тобто не такі вони й дрібні. Це 56. Так, ось такого гарного кольору бежевого. Це також 56. І остання. 60. Тобто, бачите, не такі вони й дрібні яйця. Я думав, що вони будуть лешими, але хочу сказати, що деякі кури несуть мої дрібніші яйця, можливо, вони будуть завтра ці яйця. Але от як бачите, такий середній показник. Також вага яєць коливається від породи, якщо ми кажемо про породних курей. Наприклад, м'ясні породи, м'ясо-яєчні, такі як кохінкіне, що там ще в нас є, брами, вони несуть дрібніші яйця. Кури яєчних порід і крусів несуть крупніші яйця. З такими курями, як у мене, домашніми, мішаними, називайте їх як хочете, в плані ваги яєць складніше, тому що немає тут ніяких норм, ми не знаємо, які яйця повинні бути у них. Тобто 55-60 грам, така середня вага яєць. Але якщо ми говоримо про породу або про крос, то тут уже ми можемо знайти інформацію, які у них яйця по нормі повинні бути, і вже потім дивитися на яйця, які несуть наші кури, і приймати міри, якщо вони несуть дрібні. З домашніми ж курми тут так не вийде, вони несуть такі яйця, вони в мене несли завжди такі яйця, і хоч що ти їм не роби, я не знаю, генетично так закладено у них, чи випадковість така, але вони будуть нести такі яйця. У мене є Ломан Браун в цьому році, тому і пізніше, коли вони почнуть нестися, я подивлюся,
які у них яйця, і, можливо, потім зніму відео на цю тему, які вони великі, невеликі і так далі. Отже, друзі, фактори, що впливають на розмір яєць. Перший – це вік курки. От, молоді кури починають нестися, коли їхня вага становить приблизно 70% від ваги дорослої курки. Тому вони, в принципі, перші яйця не можуть нести великими, які повинні бути по їхньому стандарту, скажімо так. От, далі я вже сказав, але повторюсь, породна належність, тобто деякі породи просто не можуть нести дуже великі яйця. Далі гормональні зміни, далі попадання стороннього тіла в яйцепровід. От, і останнє – це хвороби. Зараз ми зупинимося на кожному пункті докладніше. Отже, друзі, з віком і з породами ми розібралися, тобто молоді кури несуть дрібніші яйця, от різні породи несуть різні за вагою яйця. Далі, гормональні порушення. На щастя, вони зустрічаються рідко, от, але вони можуть бути внаслідок різкої зміни раціону, недоїдання або переїдання і потім як наслідок ожиріння, стреси, це зміна обстановки, переїзди, тісне приміщення, конфлікти між курми, посторонні шуми. От, як з цим боротися? Потрібно передивитися раціон. От, рекомендую, якщо ви купуєте курей на ринку або звідкись привозите, давати їм хоча б вітамінки. От, це знизить ризик стресу, скажімо так. От, в літній період даємо багато зелені, це все зрозуміло. При потраплянні стороннього тіла яйцепроводи кури несуть дрібні яйця, деформовані, іноді без жовтка. От, посторонніми тілами можуть бути якісь дрібні камінці, інколи навіть паразити, пір'я. От, виявити їх, ну, звичайно, дуже важко, і також ніхто їх звідти виймати не буде, тому, скажімо так, проблема, ну, повинна вирішитися сама собою. От, чому вони несуть маленькі яйця без жовтка? Тому що організм курки сприймає стороннє тіло як жовток. От. Це якісь там складні процеси, нам це не важливо, але от він сприймається як жовток, і потім навколо нього формує білок, шкарлупу, і от потім, як то кажуть, видає нам отаке от яйце. Далі, друзі, одна із основних причин, чому кури несуть дрібні яйця, це запалення яйцеводу. От він називається сальпінгіт. От. Причинами його можуть бути неправильне харчування, травми, це може бути як наслідок різних інфекцій і так далі. Ознаки сальпінгіту – це збільшення живота у курки, курка погано їсть, млява, вона несе деформовані яйця, дрібні, от і нерідко із клоаки виділяється слиз. Сальпінгіт потрібно лікувати антибіотиками, так як він може призвести до летальних випадків. Раджу вам звернутися до спеціаліста, от, по-перше, щоб він поставив діагноз вірний, а по-друге, щоб призначив курям лікування. Щодо неправильного харчування, яке призводить до запалення яйцеводу, то сюди належить надмірний вміст білка от в раціоні, але при цьому дефіцит вітаміну Д і Е. Також сильно калорійна їжа. От, тому все ж таки, хоч ми й тримаємо курей в таких домашніх звичайних умовах, раціон повинен бути плюс-мінус збалансованим. От, також причинами можуть бути сальпінгіту нечистий курник, протяги, підвищена вологість, також у холодну пору року це дуже холодно, відсутність освітлення, також, нагадаю, світловий день у курей взимку повинен становити 12-14 годин. От, але лампочка також не повинна бути дуже яскравою. Зверніть на це увагу, це також може бути причиною, чому кури несуть дрібні яйця.
Друзі, що стосується раціону, то я вам би радив годувати дорослих курей несучок двічі на день, в один і той же час, ну приблизно, звичайно. От, не перегодовувати їх, от, балансувати їжу щодо жирів, от, не давати багато картоплі вареної, кукурудзи. Я грішив цим, скажу чесно, от, тому мої кури взимку зажиріли. От, якщо це літо і ваші кури на вільному вигулі, це чудово. Тобто тут вистачить чистої води, от, збалансованого харчування і все. Вони отримують зелень, вони отримують білки, вони отримують кальцій і так далі. От, якщо ми кажемо про зимовий період, тут, звичайно, потрібно слідкувати за освітленням. Все ж таки в курнику повинна бути хоча б нульова температура. От, потрібно додавати все-таки якісь домішки. Я б радив додавати трикальцій-фосфат або кормову крейду, кормові дріжджі. От, сушіть кропиву. Якщо у вас є люцерка, це буде чудовим таким компонентом. От, але в зимовий період також потрібно слідкувати за тим, щоб кури не переїдали, тому що вони їдять більше, їм потрібно більше енергії для зігрівання, тому будьте обережні. Знову ж таки, з вареною картоплею, з кукурудзою. От, будьте обережні також з бобовими, от, щоб не переборщити з білками. Якось так, друзі. Підсумовуючи все вище сказане, хочу вам сказати, що більшість проблем з курми і несучками дорослими – це від неправильного харчування і умов утримання. От передивіться ці дві складові, і ви обов'язково знайдете вирішення проблеми. Будь-то такої, як чому кури несуть дрібні яйця, або чому кури не несуться, або чому кури їдять яйця. От. Із свого власного досвіду хочу сказати, що це так. Раціон – харчування і умови отримання. Все. Якщо ви зробите все правильно, то проблем з курями-несучками у вас не буде. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для когось цікавим. До речі, пишіть свої методи, способи, як ви боретеся з тим, що кури несуть дрібні яйця. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.